якось Андрій трошечки не за рахунок характера зміг вирвати перемогу. Як ти, Віталік, можеш дати характеристику Андрію? Яка його основна манера ведення бою? За рахунок чого він перемагає? За рахунок чого він ставав і чемпіоном України, і призером багатьох змагань? Андрій є досить молодим боксером. Він 97-го року народження. Ну, але, незважаючи на це, він вже виконав норматив майстра спорту міжнародного класу. В останніх так два роки він вже твердо заявив про себе. Він був учасником чемпіонату Європи до 22 років. Зараз він став чемпіоном України вже такої дорослої, минулорічної. Цей чемпіонат у Львові відбувався. Він досить таких сильних переміг хлопців. Так, там на тих змаганнях не виступав Дмитро Замотаєв, явний наш такий лідер в ваговій категорії 52 кілограми. Ну, тим не менше, Андрій гарно про себе заявив і закріпився вже у збірній команді і завоював право представляти честь країни. На... Ну, бачимо, що і тут він вже захопив лідерство, центр рингу, і так досить сильно пресингує свого опонента. Так, Андрій досить такий цікавий боксер в плані того, що він боксує в правосторонній стійці, він є лівша, але він не, якби, не класичний такий ігровий лівша, який хоче там зустрічати, розвертати, комбінувати. Він навпаки більше такий агресивний. І за рахунок того він десь і здобуває свої перемоги, за рахунок такого напору, характеру. Характеру рахунок... більше, бійцівського. Так, то зрештою ми це бачили і в поєдинку з кубинцем, що досить незручний і складний був у нього суперник, але проявивши характер, була підтримка вболівальників і зумів здобути перемогу. Ну, досить таки молодим виглядає його суперник, гість з Польщі. Ну, тут можна таку трошечки ремарку зробити. Насправді, Тінко Бенебако, він є болгарином, і також зробилася така, можна сказати, рокіровка, як з Іваном Данчою. Получилось так, що в поляків 52 кілограми не зміг приїхати їхній лідер, і вони запросили за себе болгарина. Болгар насправді сильний боксер, він двохразовий чемпіон Болгарії у ваговій категорії 49 кілограм, він боксував у вазі нижче. І в 49 кілограм він був бронзовим призером чемпіонату Європи 2015 року. Тобто, ну, боксер... Бачимо, він вже осмілів, як кажуть, на львівському рингу, буде спочатку першого раунду, бо так явно за Андрієм. Та, підрівняв болгар вже так після середини першого раунду. В кінці ми бачимо, що і темп трошечки підняв, почав більше бити. Такий, як на мене, получився рівний раунд. Цікаво, кому віддадуть судді цей раунд, тому що десь початок справді був трошки за Андрієм. До речі, Андрій є вихованцем Зоряна Шевезуцького, так, якщо я не помиляюсь, нашого тренера. Він років його веде. Зорян Степанович його тренує давно. Андрій поступив в наше львівське училище фізкультури. Зразу ним почав займатися Зорян Степанович. І з того часу вони так в тандемі працюють вже багато років. Ну що ж, завершився перший раунд першого поєдинку. Зараз ми побачимо повтори, кілька, які нам запропонує режисер. Тут гарне попадання від Андрія. Можна сказати, що перший раунд боксери провели в такій розвідці, дивилися, підстроювалися один під одного. А зараз другий раунд, я думаю, що... Ну, знову ж таки, зараз характер треба проявляти, більше як бійці. Так, Андрію треба поплотніше працювати, більше нагнітати, не забувати за захисти. Суперник, повторимося, що непростий, сильний болгарин. І знову, як і в першому раунді, Андрій початок раунду активно проводить, намагається захопити центр рингу. Вичікує суперник свого моменту. От хороший удар по корпусу пробує проводити. Ми бачимо, що боксер
в синій формі досить такий високий, як на ту вагову категорію. Рослий, видно так неозброєним оком, що він більший від нашого Андрія. І от зараз було влучне попадання, лівий прямий. Ми бачимо, що синій хоче більше так контратакувати, зустрічати. Ну зараз ми бачимо, як успіх за нашим боксером. Другий раунд активно проводить львів'янин. Тобто, ну, якщо він в такому темпі буде продовжувати, то можна сміливо, як ти кажеш, Віталій, віддавати цей раунд. Так, я думаю, що після такого, можна сказати, рівного першого раунду зараз і один, і другий боксер розуміє, що другий раунд в якійсь мірі є вирішальним, тому що треба завойовувати прихильність суддів, треба показувати свою перевагу, нарощувати темп. Клінчує Андрій. Не думаю, що він вже втомився. Ситуація, очевидно, вимагала тут. Пропустив, здається, удар. Тишковець. Такою серією ударів діє Андрій. Так, в другому раунді темп бою сильно піднявся порівняно з першим раундом. Видно, що Андрій почав більше йти вперед, більше атакувати. Кінко Банабако, відповідно, хоче перехоплювати, перебивати його, не давати розвинути успіх. Ну, поки що, як на мене, то перевага за Андрієм. Він володіє ініціативою, він йде вперед, він проявляє бажання перемогти. Ну, Андрія підтримують вболівальники, одноклубники, переконаний, що і рідні, і багато друзів прийшло. Він завжди говорить в багатьох інтерв'ю, що саме підтримка додає йому такої сили, бійцівського характеру, аби переможно завершувати поєдинок. Ну що ж, завершився і другий раунд. Коротенький коментар, ремарочка від тебе, Віталію, як пройшов цей раунд, що могли показати боксери і кому можна віддати перевагу тут? Як на мене, Андрій виграв за рахунок такої активності, за рахунок того, що він більше бив ударів. Так, боксер в синьому куті теж старався якось не давати розвинути. От ми бачимо на повторі серія від Андрія. Ну, як на мене, Андрій виграв цей раунд. Зараз, я думаю, що третій раунд буде багато вирішувати в плані фізичному, хто швидше змучиться, хто перший зупиниться, тому буде важче. Ну, двотижневий збір, Андрій в складі збірної України, прийшов тут у Львові, до речі, команда готувалася до цієї матчової зустрічі, і думаю, що і попрацювала добряче, тому не знаю, чи встигли відновитися спортсмени до цих поєдинків. Так, збір був досить такий плотний, була робота в парах, таке вдосконалення тактико-технічної майстерності, робили акцент багато на таку вже суто бойову підготовку. І думаю, що хлопці якраз знаходяться, може, трошки втомлені, але якраз на такому, можна сказати, ну, максимально тут два поєдинки вони проводять на цій зустрічі. Я думаю, що це не є таке надто високе фізичне навантаження для них. Бо бувало, що на чемпіонатах і доводилося по 5 поєдинків проводити. Так, на фоні втоми можна успішно виступати на таких змаганнях. Ну що ж, опонент Андрія розуміє, що він десь другий раунд поступився і вже тут перехоплює, намагається принаймні ініціативу. Розташувався по центру рингу і такі атаки проводить. Ну, як на мене, тут можна побачити в даному моменті таку ярко виражену тренерську установку для Андрія. Він розуміє, що він веде бій, він почав боксувати хитріше, він перестав іти вперед, він більше почав чекати суперника, хоче працювати на зустріч. Хоче більше другим номером працювати. Ми бачимо, що поки що йому це вдається. Досить впевнено Андрій виглядає. Болгар розуміє, що програє, хоче
десь накатати, хоче десь провести атаку, але бачимо, що Андрій не дає своїми успішними контрвипадами йому цього зробити. Добре рухається на ногах, відчувається, що легким є Андрій, тобто втоми за ним і вже третій раунд триває, і він добре рухається. Так, добре тримає той темп бою, який взяв, досить непогано виглядає. Не потрібно опускати руки. Все більше і більше проявляє активність болгарин. Він розуміє, що це вже кінцівка бою. Треба надолужувати втрачене, але чи зможе він це зробити? Зараз ми побачимо. Залишилось зовсім трохи до фінального гонгу, як кажуть. Ну, приємно, що наш львівський боксер виступає на такому високому міжнародному рівні. І дійсно опонент – боксер міжнародного класу. Ми бачимо, що Андрій в такому опорному поєдинку, але як на мене, здобуває впевнену перемогу. Дочекаємося рішення суддів. Ну що ж, завершився перший поєдинок сьогоднішньої зустрічі між збірними командами України другого складу та збірною командою Польщі. Три раунди по три хвилини відбуксували боксери. І от на ваших екранах головний тренер збірної України щойно був Дмитро Дмитрович Сосновський. Він теж вболіває, переживає за усіх хлопців, тому що він їх готує вже і до офіційних змагань найближчим часом. Андрій очікує на рішення суддів. Очікуємо і ми. Так, одноголосним рішенням. Ми все чули, без жодних запитань.